Вільний вірш – це вірш з нерамованими рядками. Зараз я прочитаю вам вірш Василя Голобородька «З дитинства дощ». Я оплетений весь до нитки, у зелене волосся дощу. Уплетена дорога, що веде до батьківської хати. Уплетена хата, що видніється на горі, як зелений птах. Уплетене дерево, що притихло стоїть над дорогою. Уплетена річка, неначе блакитна стрічка у дівочу косу. Уплетена череда корів, що спочиває на тирлі. А хмара плете і плете зелене волосся дощу, холодне волосся дощу. Але усім тепло, усі знають, дощ перестане. А хто набігається, хто нахитається, хто належиться, хто насидиться, а хто прийде додому, у хату, наповнену теплом, як гніздо.